Шановні колеги, Президент України вніс до Верховної Ради України законопроект про продовження дії закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Від наших західних партнерів ми почули достатньо запевнень, що пролонгація дії цього закону є важливим інструментом для продовження і збільшення консолідованого міжнародного тиску на Кремль. Наголошую, що сьогодні продовження і посилення західних та українських санкцій проти Москви є ключовим, найбільш реалістичним і дієвим засобом примусу агресора до миру. І ваші представники неодноразово на всіх зустрічах з західними партнерами говорять: продовжуйте санкції, нам санкції потрібні для того, щоб стримати агресора. Коли ж ви щирі? Коли не голосуєте за цей законопроект, чи коли вимагаєте, щоб наші західні партнери продовжили санкції? Так само хочу нагадати, що з активної підтримки Народного фронту у січні цього року Верховною Радою було ухвалено закон про особливості державної політики і забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях в Донецькій та Луганській областях, яким чітко було визначено, що є збройна агресія Росії проти України на Донбасі і в Криму. Відповідно, Донбас і Крим окуповані. Росія – агресор, який несе повну та безумовну відповідальність за збройну агресію та окупацію частини українських територій. І це також має бути чітким і послідовним посланням України до міжнародної спільноти. Кремлівська верхівка несе повну відповідальність за порушення всіх мирних домовленостей, за десятки тисяч вбитих і скалічених українців, за викрадення і катування людей, за насильство і мародерство та інші міжнародні кримінальні злочини. Хочу наголосити, що пролонгація дії закону не знімає з Росії повної відповідальності за агресію та окупацію. Кремль звивається і шукає будь-яких способів вирватися з-під міжнародного тиску. Непродовження закону гратиме на руку Кремля і тим у світі, хто шукає привід звинуватити жертву, а не агресора. Водночас нагадаю, що будь-які остаточні рішення стосовно мирних угод і особливого статусу можуть бути ухвалені лише тут, Верховною Радою. І тільки якщо на те буде воля українського народу. Це вимога Конституції. Гаранти нашої незалежності і безпеки – українська воля та сильне українське військо. Ухвалення цього закону – це дуже непросте рішення у співпраці з нашими західними колегами. Україна дотримується свого слова, своїх зобов'язань мають дотриматися наші західні партнери. Слава Україні!